В Україні триває весняний призов на строкову військову службу. Цьогоріч до війська призвуть 405 прикарпатців. З них 147 у квітні та 158 у травні. Перші проводи заплановані на 12 квітня, сухопутні війська, прикордонну службу і до національної гвардії. Призов завершиться 26 травня. У військкоматі наголошують, що всі громадяни призовного віку зобов'язані у 10-денний термін прибути у призовні пункти, навіть якщо їм не прийшла повістка.